Зробили двигуни повністю капремонту, потім розпаяли радіатори, почистили, бензобаки, маслопроводи, теплопроводи почистили. Ну і в принципі, я ж кажу, що подоливали у мости, попровіряли, там редуктора, коробки підкручали, позатяли. Цей ПТР обійшовся по ремонту без запчастин 50 тисяч гривень. Люстратор, чого назвали так, тому що зараз держава там придумає люстраційні комітети, да, там антикорупційні комітети. От оцей Солюк, да, треба якось продіструвати там голову адміністрації чи там суддю, прокурора. Туди заліз, да, на місяць в Донецьк, туди і ото наверх люк під символікою виліз, да, і вся люстрація. Вся система, тобі не стикалися ніколи. Це ми з нею перший раз. БМП нам тебе ще пригнали. Оте усінічне, знаєте, БМП? Ти ж оточе було інтересно подивитися, розібратися, що там яка система. Тут ми завжди сиділи, це не мішало би там подивитися. А то брат мій рідний. Ну, мій брат менший за мене. Син, зять теж там. І ще два хлопці наші з організації теж там. Цей БТР, він планувався їхати, але він стояв на консервації, як то кажуть, він був тільки завівся, і завтра він не поїхав, то нам його передали, щоб його згідно дефектної відомості відремонтували і зробили повністю профілактику, тобто капітальні ремонти двигунів. Є патріоти України, котрі навіть визванюють, знаходять і мене, і кажуть, пропонують свої послуги для того, що дайте нам, тільки навіть буває випадки такі, що тільки коробку дайте, але ми двигун поставимо, колеса купимо, все відремонтуємо, відправимо їх. Всі, як то кажуть, по капельки, по грамульки, і це дуже допомагає Україні в боротьбі. Ці батареї нам необхідні. Бували такі випадки, що хлопці вивозили із таких переділок дуже, і дуже ця техніка допомагала, бо інакше виходу не було там.